Мирослав – це людина, яка може зібрати стадіон. Якщо буду знати, що буде говорити Мирослав про щось, обов'язково буде стадіон людей, причому не тільки з України, які там зберуться. Я не думаю, що більшість тих, хто сиділи, може це саме робити. «Хто не з нами, той проти нас», сказав працівник КГБ Мирославу Мариновичу і у відповідь почув: «Добре, я буду проти вас». Тоді Мирославу, студенту Львівської політехніки, минав 25-й. Ця відповідь обумовила його будучність. Рівно ж, вона була обумовлена його минувшиною. Народився Мирослав у мальовничому селі Комаровичі на Старосамбірщині 4 січня 1949 року. Будучи внуком священика, він завжди мав перед собою живий образ віри, яку не здолає страх. Рішення не йти на співпрацю із КГБ ніби розірвало його життя на частини. З одного боку – безтурботна юність, з іншого – переслідування, тюрми та заслання. Дві любові і одна надія допомогли йому інтегрувати життя в одному, сповненому віри серці. Мама Люба, дружина Люба і сестра Надійка. Після закінчення політехнічного інституту Мирослав переїжджає до Києва, де цілковито поринає в життя українського руху. Листопада 1976 року Мирослав і його товариш Микола Матосевич стають членами-засновниками Української гельсінської групи. У березні 1977 року на вечорі пам'яті Тараса Шевченка в Київській філармонії вони обоє несподівано вийшли на сцену і закликали зал проспівати заповіт. Невдовзі потому їх обох заарештували. 7 років ув'язнення були великим випробуванням фізичного та психічного здоров'я Мирослава, але водночас стали великим дарунком із неба. Духовне життя в таборі було дуже інтенсивним і дуже будуючим. Тут він запізнав Зиновія Красівського, Семена Глузмана, Євгена Сверстюка, Валерія Марченка, Сергія Ковальова, Генріха Алтуняна та інших. Мирослав брав участь у всіх правозахисних акціях, тримав голодівки протесту, передавав на волю хроніки табору. З 1984 року Маринович відбував заслання в селі Саралжин в Казахстані. У той час він і одружився з киянкою Любою Хейною, яка переїхала до нього на заслання. З моменту повстання Незалежної України Мирослав активно включається в новий націотворчий процес. При цьому Маринович є одним із небагатьох визначних представників дисидентського руху, який від початку 90-х років аж до тепер систематично відмовляється балотуватися до Верховної Ради України. Натомість, коли доктор Борис Гудзяк запропонував йому очолити Інститут релігії та суспільства Українсько-католицького університету, Маринович одразу ж погодився. Мирослав веде активну публіцистичну діяльність. Згідно з опитуванням газети «Собор», його визнано найбільш активним мирянином Української греко-католицької церкви. Сьогодні у видавництві УКУ готується 6-томник його праці. Для мене Маринович значною мірою залишається такою феноменом-загадкою, не в банальному сенсі того слова. Тому я займаюся біографією. Я знаю, як пишеться біографія, знаю, які факти впливають на становлення людей, таке всі інші. Можу сказати, що в житті Мирослава було дуже багато, що зробили його таким, яким він зараз є. І особою дуже помітною. Але, скажімо, тих обставин було дуже багато, в інших людей також. Ну, скажімо, Мирослав зараз про це говорить, що в нього була дуже гарна і дуже добра, любляча мати. Ну, але, чесно кажучи, всі ми таку мати мали, правда ж? Очевидно, що не всі ми сиділи в таборах, як сидів Мирослав, чи були ув'язнені. Ну, можливо, хтось би хотів, але того не дістав. Можливо, хтось був ще замолодий, щоб сісти. Але знаю дуже багато людей, які просиділи і вийшли на волю. Але дивіться, що з ними сталося за 10-15 років тої волі. Вони раптом зникли, їх не видно. Вони залишилися символами, але символами, які, звичайно, не чути, не видно їх, тому що люди до них чомусь не апелюють. Мирослав має ту різницю, що його слухають далі.